17 квітня у Верховній Раді України відбулись парламентські слухання на тему «Про стан, заходи та перспективи подолання наслідків Чорнобильської катастрофи». Під час слухань виступив голова Житомирської обласної ради Йосип Заполовський. Зокрема, у своєму виступі він зазначив. Шановні учасники парламентських слухань, Житомирщина опинилася майже в епіцентрі атомного лиха. Від згубної дії радіації постраждало 9 районів. Міста Коростень, Малин з населенням майже 300 тисяч осіб. Питання ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС на рівні держави і області є пріоритетними. Водночас більшість заходів, спрямованих на соціальний захист постраждалого населення, сьогодні відбуваються в умовах недостатнього фінансування. Серед проблем, які потребують вирішення на державному рівні, найгострішими є такі. Перша проблема – правові колізії. Неврегульованість нормативних актів призвела до численних позовів до судових органів, які приймають рішення на користь людей. Судами прийнято понад 132 тисячі рішень на суму 1,5 мільярда гривень. На розгляді в судах знаходиться ще понад 38 тисяч справ на суму понад 400 мільйонів гривень. Разом з тим, законом України про державний бюджет України на нинішній рік не передбачені видатки для виконання зобов'язань за судовими рішеннями по позовних заявах постраждалих громадян. Для того, щоб зняти у зв'язку з цим соціальну напругу в області і на державному рівні, потрібно врегулювати питання виплати компенсацій у розмірах, встановлених діючим законодавством, та збільшити бюджетні асигнування на ці цілі. Визнати державним боргом суми ухвал судів і поступово погашати існуючу заборгованість. Друга проблема – відселення сімей із населених пунктів, віднесених до зони безумовного обов'язкового відселення. У 25 населених пунктах області зони безумовного відселення продовжують проживати люди, а це 426 родин. У майже 100 із них виховується 176 неповнолітніх дітей. У селах цієї зони немає повноцінної інфраструктури. Ще 48 родин потребують невідкладного відселення – з них 35 жителів області – це одинокі, непрацездатні люди. У нинішньому році для Житомирської області заплановано спрямувати з державного бюджету 3,5 мільйони гривень для виплати компенсації за втрачене на радіоактивно забруднені території майно. Але такі кошти – це лише 4% від загальної суми заборгованості, яка є на сьогодні. Наступна проблема – збереження та відновлення здоров'я населення, яке постраждало внаслідок аварії, і перш за все дітей. На Житомирщині сьогодні підлягають оздоровленню 290 тисяч громадян, з них 63 тисячі – це діти. Для їх оздоровлення потрібно майже 2 мільярди гривень. Ще одна проблема – сьогодні для Житомирської області є актуальним інтенсивніше відроджувати та розвивати радіоактивні забруднені райони –